За давньою доброю традицією, днями колектив Смілянського машинобудівного заводу вітав ювіляра. Володимир Шалигін на Смілянському машинобудівному заводі пропрацював більше 40 років, пройшовши шлях від учня токаря до головного інженера. Завод був дуже великий, великий по площам і критим площадям, цеха великі дуже. Працював завод 3 зміни. На заводі працювало від 5 до 5,5 тисяч. Були такі виробництва, які працювали без зупинки. Це емаль виробництва, яке не можна зупинити. І таке інше. Були всі свої енергоносії. І киснева станція була. Вся Черкаська область у нас кисень брала, що зараз дуже актуально в цей, на сьогоднішній день. Обладнання було. Ну, дуже багато нам міністерство допомагало обладнанням. Для обробки, для металообробки, обладнання для контролю, обладнання для фарбування. Ми, як вам сказати, ну, внедрили таке обладнання, називається порошкове фарбування, не фарба, а порошком в середовищі електричного поля. Також нові технології – ротаційна витяжка. Також технології ми вже осваїли. У нас тут унікальний прес 1600 тонн, 1600 тонн, де ми освоювали штампування донишка, дніща назвати, на залізничні цистерни, які ви бачите, їздять, возять нафтопродукти, 3 метри діаметру. Дуже багато хлібопекарного устаткування, починаючи від тістозмішувальних машин, агрегатів хлібоприготування, які в Болгарії працюють, які працюють в Афганістані, які працюють та в багатьох странах Сходу. Працювали і на оборонну промисловість, працювали. Да, були в нас замовлення, було спеціальне виробництво, де ми працювали. Нині Володимиру Борисовичу 75. На заводі біля станка працюють вже його учні. Тож слова вдячності на адресу поважного ювіляра висловили нинішні керівники ПрАТ «Сміламаш» та представники виконавчого комітету Смілянської міської ради. Шановний Володимир Борисович, дозвольте від міського голови Сергія Васильовича Нанка привітати вас з таким чудовим святом, з таким ювілеєм. Побажати нам головне, що здоров'я і ще раз здоров'я. Все, що в житті треба було, ви вже все досягли, а зараз здоров'я вам, дівка. Йому вашу руку. Володимир Борисович, дуже приємно поздравляти таких людей, як ви. Дякую. Я горжусь, на самом деле, тим, що в мене з'являється така можливість поздравляти таких великих людей, як ви. Тому що благодаря таким людям, як ви, цей завод працював, розвивався в своє время, створювався. Тому спасибо, що ви є. Еще долгих лет вам жизни, здоровья, позитива, удачи, радости побольше. И заходите к нам в гости почаще. Дякую. Привітати ювіляра зібралися усі, кому він допомагав робити перші кроки на робочій ниві. Хочу сказати теплі слова, чесно, по-человецьки, по-дружески, тому що дійсно ви були наставником. Наставником, главним інженером на своєму місці. Тоді, коли завод крутився в 3 зміни, коли дійсно було более, сейчас не меньше. Так крутите свою неделю тоже. Да. Есть вот Александр Сергеевич. Александр Сергеевич вас строит. Правильно. Ну, хочу сказать, Борис Ильич, так вот вскользь те года рассматриваем. Большая заслуга Владимира Борисовича в том, что ту продукцию, которую и освоено производство, это где же раскатка, и штамповка, и прочее, те же самые котлы. Все присутствие Владимира Борисовича, Семена Михайловича, всех наших старших поколений, много было освоено, много техники, тестомесилок, все двигается. Ну, мы стараемся тоже не стоять на месте. Ремик, 4-метровую машину нарисовал, думаю. Покажеш? Дуже радий вас вітати з вашим ювілеєм. Дякую, шановний. Було приємно з вами працювати в свій час. Дякую. Все найкраще вам, здоров'я, добра. Дякую. Головне здоров'я. Машини покажу. Династія ще одна з Машбузова ушла, династія ще продовжує. Спасибо. Спасибо, Станислав Валентинович. Ми ще династія Кулінських-Шалигіних на місці. Спасибо. Я думаю, да. Банда будь здоров. Банда будь здоров. Його бабушка працювала електрозварником в
Пірмі, коли під час Другої світової війни евакуований завод під керівництвом Євгенія Оскаровича Патона. Є фотографія, була, не можу її знайти, де його бабушка. Його батько і мама освоювали цілину. Його брат старший рідний був в загоні космонавтів Радянського Союзу. Є чим пишатися і Володимиру Шалигіну. За час роботи на заводі отримав чимало нагород високого рівня. Його слава гриміла і далеко за межами Сміли. Завжди він показував приклад в роботі і вмів організувати роботу, і дуже поважно відносився і до людей. Нагород тоді особо керівникам не давали, ордена, медалі мало давали, в основному робітникам. Володимир Борисович неодноразово нагороджували грамотою Міністерства загального машинобудування. От, грамоти облдержадміністрації, міської ради. От, і був нагороджений серебряною медаллю МДНХ. Його портрет був занесений на дошку пошани МДНХ в Москві. І нагороджений був, описано було все його життя діяльність. Володимир Шалигін продовжує цікавитись долею рідного заводу. Для ювіляра навіть організували своєрідну екскурсію виробничими цехами. Показали і тістоміси, що продовжує виробляти завод, і нові контейнери для нової пошти та інше обладнання, яке нині реалізують в Україні та за її межами. У свої 75 Володимир Шалигін щиро радіє тому, що Смілянський машинобудівний завод живе і розвивається, та дякує усім, хто до цього причетний. Здоров'я вам всім, щастя, успіхів, терпіння, якщо. На благо нашої України, вітчизни і за благо ваших всіх сімей. Дякую.